Вечір добрий тим, хто приєднався до нас щойно. Як і обіцяли, в нашій студії сьогодні Олена Кваша, перший заступник директора виконавчої Кіровоградської обласної філії НТКУ. Доброго вечора, Олена. Вечір добрий. Вечір говорили добрий. Тільки що нашим глядачам про те, що канал Кіровоград в новому сезоні буде пропонувати цікавий, новий, оновлений продукт. І навіть сказали вже деякі речі, але хотілося б більше поговорити. Отже, більше знати. Чи матимемо ми говорили про те, що оновлена студія погляду, говорили про те, що ранкове шоу тепер буде включати нові сегменти, чого не було раніше, кулінарне шоу. Угу. Але чи будемо мати проекти абсолютно нові, тобто ті, які не були презентовані на каналі взагалі, не апгрейд, а новий продукт? Да, і в цілому маю сказати, що це буде унікальний проект на рівні, мабуть, що всієї країни. А, тобто він є. Якщо говорити взагалі про систему обласних філій Національної телерадіокомпанії України. Власне, говоримо про телевізійний проект, це телевізійне реаліті-шоу, я би навіть так сказала, яке буде покликане, власне, ну, заохочувати людей йти на службу за контрактом у Збройні сили України. Власне, над цим зараз працює ціла група творча. Маємо декілька варіантів, маємо декілька сценаріїв. І я сподіваюся, що всередині цієї телевізійної осені наш глядач, і я сподіваюся, що і глядач всієї України зможе побачити цей проєкт. Це спільна, насправді, ініціатива не тільки нашої філії, але й військових, які знаходяться тут на теренах нашої області. Дуже хвилюємося, маємо переживання і сподіваємося, що все у нас вийде. І цей проєкт дійсно не тільки прикрасить ефір, оскільки він, скажімо, такого, знаєте, високого рівня і технічного, і художнього, і таке інше, а ще й буде дійсно сприяти популяризації служби і буде допомагати залучати спеціалістів, власне, в Збройні Ось сили. Про це реаліті-шоу передбачає реальних людей в реальних обставинах. Жодних, скажімо, акторів, якщо так можна зараз говорити, так, про учасників цього проєкту, там не передбачається. Це все реальні люди, це все реальні історії. І це все реальні, скажімо так, кроки на зустріч до служби за контрактом. Для каналу «Кіровоград» реаліті-шоу це вперше, так? Раніше не було такого, насправді, такої практики? Насправді ні, насправді у нас вже був перший на всю країну досвід реаліті-шоу. Говоримо про проєкт щодо статський кадрового радник. Резерву, точно. Так, який було впроваджено спільно це було з облдержадміністрацією. Так. І, по суті, це був також перший досвід взагалі на всю країну в системі обласних телерадіокомпаній, на той час принаймні. Так? От, і, власне, поки що ми єдина телерадіоорганізація, яка має такий досвід і продовжує його, скажімо так, осмислювати, переробляти і здійснювати якісь дії в рамках цього формату. Коли чекати в ефірі старту? Боюся наврочити, але маємо надію, що все ж таки наприкінці жовтня будемо бачити перші серії. Нові обличчя. Ми зустрічали вже нові заставки, де дещо інакше виглядають ті, кого ми звикли бачити на екранах раніше. Чи побачимо ми нових ведучих? Сподіваємося, що в рамках програми «Ранкова кава вікенд» все ж таки ми побачимо нове жіноче обличчя. Привідкрию завісу. Насправді, чоловічий дует Павло Іванов та Віктор Душак, які вже стали такими добре знайомими нашим глядачам, я сподіваюся, протягом минулого сезону мали чарівну напарницю, це Ірина Константінова. Але так склалося, що, власне, новий сезон вони розпочнуть без цієї чарівної панянки і будуть шукати протягом сезону собі нову напарницю. Власне, спробувати це не хотілося б? Хотілося б і мені, насправді. Я й тебе запрошую. Це буде, принаймні, як мені здається, такий собі формат навіть якогось кастингу телевізійного. І в цілому, дійсно, хлопці кастинг кажуть… Кастинг онлайн? Кастинг, можливо, навіть і онлайн. Вони не відкривають всі карти, але кажуть, що вони будуть раді запросити до себе в студію на такий собі телевізійний тест-драйв всіх, хто має сміливість, натхнення і жагу до роботи з телевізійною студією, аудиторією і таке інше. Тому, ну, для тих, хто має жагу, є якісь критерії відбору? Тобто, я думаю, вік, що вони все розкажуть освіта під час першого ефіру. Наскільки мені відомо, таких жорстких обмежень немає. Головне, щоб вона одночасно сподобалася і Павлу, і Віктору. А це вже практично неможливо. Задання надскладне. Місія така, що не виконується. Майже, але я впевнена, що все можливо. Ще одна історія, ще одне питання, яке, власне, мені часто доводиться чути, коли я працюю як журналіст.
чи будемо ми більше показувати події у районах Кіровоградщини? Тому що тісна річ, що насичене і живе таке середовище, це Кропивницький, так? Івентів, ну, або міста обласного значення, звичайно. Чи міста обласного значення. Але глибинка, село буде на наших екранах? Ну, ми і минулого сезону намагалися дещо розширити, так, свої потужності, можливості і збільшили, звичайно, відсоток тих сюжетів, які стосувалися безпосередньо життя нашої області. Звичайно, тут немає, скажімо, такого моменту, коли ми скажемо крапка, ми вже зробили максимум. Звичайно, ні. Дуже хочеться встигати за усіма подіями, що відбуваються в наших районах, невеличких селах, тим більше. Звичайно, в цьому контексті ми будемо намагатися підсилювати блок наших новин. Говоримо про технічні потужності, говоримо про автомобільні навіть такі ресурси, які дуже часто стають насправді на перешкоді. Так? Тобто немає просто банально чим доїхати. Це реалії, насправді, так воно і є. Інколи нам доводиться просто-напросто сідати, я перепрошую за такий простий вираз, але сідати на хвіст тим, хто їде вже в район із представників інших засобів масової інформації, так, і використовувати цю можливість. Але в цілому завдання є завдання, і якщо є подія, то вона має бути відображена в ефірі основного центрального телеканалу всієї області. Як підтримуєте фідбеки з глядачами? Звичайно, залишається стандартним той формат, який було запроваджено, він є традиційним, це листування. Звичайно, є телефонні спілкування. Звичайно, є наша сторіночка у Фейсбуці. Звичайно, ми раді і просто зустрічам з нашим глядачем. Тому, якщо є пропозиції, зауваження, будь ласка, звертайтесь, приходьте. Ми завжди відкриті, ми завжди готові до співпраці і, власне, раді вашій думці. Сайт каналу буде так само активно працювати, як попередній сезон? Що туди додасться, можливо? З того, що вирішили додавати, це окрема вкладка, яка буде стосуватися таких разових акцій, да, які стали такими вже частими в ефірі нашого телеканалу. Говоримо про телевізійні версії різноманітних церемоній. Цьогоріч ми вперше транслювали церемонію нагородження, власне, державними нагородами до Дня Незалежності. Це був такий новий сучасний формат Open Air, який було відпрацьовано в області. Це також буде мати своє місце на нашому сайті. То була онлайн-трансляція? То була онлайн-трансляція для Києва. Власне, ми також мали можливість транслювати цю подію і на нашому вебсайті, і на нашому каналі в Ютубі. Тож ті, хто не встиг побачити такі події, такого рівня, я маю на увазі, той зможе потім переглянути все це на нашому сайті. Також от, буквально найсвіжайша подія, так, говоримо про церемонію, коли студенти наших вищих навчальних закладів мали можливість презентувати себе і пройшли таке єднання студентське, також вперше за всю історію Кіровоградщини. Тому, ну, мені здається, що от це також буде такий цікавий момент, який будуть шукати наші глядачі, які не встигли побачити себе під час прямого ефіру. Техніка дозволяє включатися з району? Звичайно, наша техніка, техніка нашої філії дозволяє включатися з будь-якої точки, насправді, оскільки ми володіємо і супутниковим зв'язком, в тому числі на відміну від інших філій. І, звичайно, ми можемо це використовувати. І, звичайно, це є також нашою такою серйозною перевагою. І в цьому контексті ми завжди є надійним партнером для будь-якої іншої філії, і до нас дуже часто звертаються з таким проханням поїхати, допомогти, включитися і так далі. Ще одне питання, воно персональне, Лін. Чи маєш намір повертатися в ефір у якості ведучої Кіровоградського інтернет-телебачення? Все ж таки, до Павла і Віктора ти намагаєшся мене... Якщо не вийде з Павлом і Віктором, то чи маєш намір продовжити десь? Ну, звичайно, такий прекрасний практичний майданчик, який використовується і тобою, і мною, і іншими нашими колегами, це Кіровоградське інтернет-телебачення, це наше вечірня дискутивна така студія. Звичайно, маю надію, що вже з цього тижня буду там працювати і відчую цей чудовий телевізійний ритм, який надає такого, знаєш, присмаку. Хочеться в телевізор. Телевізійного життя, да, такого, знаєш, який ні з чим просто не переплутаєш. Дякую за розмову. Впевнена, глядачам було цікаво. Ми будемо продовжувати їх інформувати і, власне, демонструвати те, чим займаємося на каналі. Ну, і якщо можна, то використаю буквально останню хвилину на правах, як то кажуть, прямого звернення до нашого глядача. Хотіли би звернутися і, власне, звертаюся з проханням, якщо відчуваєте в собі сили, натхнення, можливість працювати в телевізійних форматах, будь ласка, приходьте до нас. Ми будемо надзвичайно раді, якщо ви станете частиною нашої телевізійної команди. Ми постійно шукаємо телевізійних ведучих, говоримо і про ранкове шоу, говоримо і про вечірні формати. Маєте цікаву ідею? Також приходьте, оскільки ми постійно працюємо над оновленням наших телевізійних програм і проєктів. І, власне, традиційно вже розпочинається робота ще й над новорічним вогником, власне, п'ятим ювілейним, про що ми вже говорили, анонсували, дуже хвилюємося, також, власне, готові до співпраці і до обговорення ідей, пісень,
форматів і таке інше. Будемо дуже раді. Дякую за розмову. Глядачам хочу нагадати, що спілкувалися сьогодні з Оленою Квашею, першим заступником директора виконавчого Кіровоградської обласної філії НТКУ. Говорили про те, чого вам чекати від нас. Спасибі. Дякую.